Дії у разі ядерної атаки. Як дізнатися про ядерний удар? У випадку застосування ядерної зброї головне правило лишається незмінним. Як тільки отримали сповіщення про небезпеку, прямуйте в укриття. Скористайтеся інтернетом для отримання сповіщення про відповідну загрозу та про подальші дії. Оперативну інформацію має повідомити ДСНС, Генштаб, поліція чи місцева влада на сторінках їхніх офіційних сайтів чи соцмереж або в офіційних каналах. Однак є велика ймовірність, що в зоні ураження ядерною зброєю не працюватиме інтернет і засоби зв'язку, буде відсутнє електропостачання. Алгоритм дій. Помітивши спалах у небі або його відбиття від поверхень, у жодному разі не дивіться в той бік. Це загрожує опіком рогівки, спалаховою сліпотою та опіком очей. Лягайте на землю. Спробуйте знайти в секундній доступності заглиблення або виступ, за який можна сховатись від ударної хвилі та уламків. Спробуйте закрити всі відкриті частини тіла. Ляжте ногами в бік вибуху, обличчям донизу. Підкладіть руки під себе, щоб захистити їх від опіків та травмувань. За можливості, прикрийте вуха навушниками. Це захист від баротравми. Прикрийте рот і ніс маскою, тканиною одягу або хусткою. Дихайте через них. Однак ці підручні засоби не можуть повністю захистити від внутрішнього опромінення. Тому важливо якнайшвидше потрапити в укриття. Біжіть в укриття одразу, як з'явиться можливість звестися на ноги і коли минула вибухова хвиля від застосування ядерної зброї. Бігти в укриття треба, враховуючи напрям вітру. Якщо він дме з епіцентру вибуху, пересувайтеся перпендикулярно – ліворуч або праворуч напряму вітру. В іншому випадку рухайтеся проти вітру. Головний критерій пошуку укриття – хвилинна доступність. Якщо поруч немає спеціально обладнаного сховища, найкраще підійде підвал або центр великих бетонних будівель з мінімальною кількістю вікон та дверей. Це відео підготовлене за рахунок коштів благодійної організації «Благодійний фонд Посткод Ukraine», переданих для реалізації проєкту громадської організації «Громадський рух. Соціальна єдність», «Абетка безпеки», «ДСНС України».